ще присутні. Я хмельничанка, народилася в місті Хмельницькому, стаціонарно закінчила Інститут культури Рівненський державний, культосвітня робота, за фахом режисерством діяльного театрального колективу. З часом закінчила магістратуру менеджмент соціокультурних дисциплін. На сьогоднішній день я являюсь аспірантською Академії культури та мистецтв керівних кадрів України. На сьогоднішній день галузь культури налічує 6400 чоловік. Це небагато і немало, але за кожною людиною стоїть людська доля, тому що дуже багато сімей працюють в галузі культури і мистецтва. Заробітні плати у кожного різні. Якщо враховувати клубні заклади, то це найменше заробітні плати серед багатьох галузей. Але хочу вам сказати, що ми всі однодумці, і у нас злагоджений колектив, який готовий працювати, сприяти розвитку народної творчості, підтримуючи наші народні традиції. Безумовно, в різні періоди була різна робота, це зрозуміло. Але в той період, коли події відбувалися на Майдані, остро ніхто не стояв, тому що у кожного була своя місія. На той період ми всі прекрасно розуміли, що вирішувалась доля України. Не кожен може бути революціонером, тому що комусь потрібно працювати, комусь потрібно вирощувати хліб, комусь бути продавцем магазину. Але на сьогоднішній день наші галузі дійсно дуже успішно функціонують різні колективи. Академічний симфонічний оркестр, академічний ансамбль пісні і танцю «Козаків Поділля». Це великі колективи. Філармонія налічує до 300 чоловік, академічний ринковий театр – 77 чоловік, академічний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького – 151 особа. Ми всі, працівники галузі культури і мистецтва, є фахівцями на сьогоднішній день. Безумовно, я дуже люблю свою роботу, але сьогодні вам вирішувати, залишатись мені на посаді чи ні. Я заяву не писала, тому що знаю точно, що нічого поганого я в цьому житті не зробила. Я нікого не вбила, я ні перед ким не завинила, але у мене є своя чітка позиція. Багато питань було на рахунок партійної приналежності. На роботу я йшла позапартійною, І тільки через термін 2 роки 8 місяців вступила в партію регіону. На сьогоднішній день багато хто вже пишуть заяви в «Удар» і «Свободу», розраховуючи на їхню підтримку. Я на сьогоднішній день позапартійна, і моя громадська позиція – вступати не в політичні сили, а тільки в громадські організації, які стоять на захисті жінок, дітей і тварин. Тому що питань дуже багато. Якщо це стосується, до прикладу, фінансування, то наша галузь культури і мистецтва завжди фінансувалась по залишковому принципу. Це найменша кількість коштів. Зрозуміло, що і в державі не було тих коштів, але ми завжди виходили на дуже високий рівень. Тому що, якщо брати навіть наші міжнародні фестивалі, міжнародний фестиваль «Камерфест», міжнародний фестиваль «Дивень» Рівненського академічного театру, ми на дуже високому рівні в Україні, не говорячи вже по Хмельницькій області. Нам нічим пишатися на сьогоднішній день. По пам'ятко-охоронній роботі ми стоїмо на третьому місці після Києва і Львова. Зрозуміло, що це потрібно зберігати. Мова зараз йде про те задбання, яке нам вдалося. Ми повинні зберегти і максимально сприяти. Не вистачає коштів. Але ми знаємо, що розвиток галузі культури і мистецтва в першу чергу залежить від нас, від тих працівників, які не байдужі. Тому що багато працюючих в галузі культури днюють і ночують. Якщо брати теж музичне училище імені Владислава Івановича Зарема, якщо ви бачите, проходите в 6 годин ранку горить світло, в 10 годин вечора теж горить світло. Викладацький склад у складі 112 осіб натхненно працює, і наших вихованців знають далеко за межами рідного міста, не говорячи вже за кордоном, тому що багато вихованців, які закінчували музичне училище, продовжують навчатися в різних консерваторіях, і ми можемо гордитися нашим краєм. Хочу вам сказати, що я не є нічия родичка. Ірина Миколаївна, ваша хвилина. Увага. Потім буду запитати. Я не є нічия родичка, і на роботу мене брали не за гроші. Мої батьки покоїться тут, в Хмельницькому, на кладовищі. В мене є чоловік, який працює.
представляє серед Хмельниччини, він олімпійський чемпіон Туріну минулого року по важкій атлетиці. У мене син футболіст, який знаходиться на сьогоднішній день за кордоном, представляючи Україну. Тому я вважаю себе гідною на посаді начальника управління культури національності країни. Тому що духовність і культура завжди йдуть поруч. І в той період, коли до структуризації забрали на туризмі курорти і приїздали релігії національності, ну повірте мені, що це був якийсь штрих звише. Тому я хотіла би нормального розуміння з вашої сторони. Ми, як ніхто, знаємо нашу галузь культури і мистецтва. І ми готові працювати, втілювати нові форми і розвивати галузь культури і мистецтва. У мене є до вас таке запитання, я хочу віддам зал. Скажіть, будь ласка, от в останні події, ми говоримо, революція гідності. Чи з вашого боку організовувалися якісь речі, скажімо так, впливу на ваших підземців щодо підтримки тої влади, яка була, або щодо протидії тим процесам, які відбувалися? Ну, ми говоримо майдани, антимайдани, от ваша участь і взагалі, як ви самі в цьому приймали участь, чи ви так в стороні? Ну, ні для кого не є секретом, що у 2012 році я балотувалася від партії регіонів в народні депутати. За три тижні я набрала 12%, 185 округ. Мене тут же зняли, тому що я була технічним кандидатом. Я думаю, це говорить дуже про багато речей. Тому що мене знають в місті Хмельницькому, знають зі шкільних років, дитячого садочку. І я вам хочу сказати, що на рахунок наших керівників, напевно, це єдина галузь, яку дуже складно запросити будь-яку політичну силу, тому що це люди талановиті, люди амбітні. І на сьогоднішній день багато тих же директорів, які позапартійні або знаходяться в Народному Русі України. Добре, дякую. Що? Так, будь ласка, так. Хто задає питання, представляється і задає питання. Те, що ви кажете, як хмельничанка, вам честі не дає. Будучи членом партії регіонів, це вам потрібно встидати. Це раз. Друге, так як ви попіарили козаків Поділля, що вони стали власними усій Україні з піснями Яблука і Герена Центра, це одне треба встидати. Це козаками Поділля. Дайте послухати. Це вам треба встидати. Ви не гідні на роль займати в департаменті таку посаду. А хто ти читаєш гідні? Будь ласка, не приймайте. Якщо хочете тримати разом, не приймайте. Тихо, люди! Такі виходять, раз були на Майдані. Вона задає питання. Спокою. Зараз задаю питання Середа Ради Майдан, так як вони це бачать.
І багато чого мають право задати. Якщо щось буде не зовсім коректно, я прошу вас підтримуватись. Нормально себе вести всіх. Потім ви зможете сказати свою думку висловити. Те, що ви зараз робите, не даєте задати питання, повірте мені, це не на користь піде. З цього процесу, який зараз...